стріляли в квартири навмисне. Військові показали наслідки ворожого обстрілу будинку у Красногорівці. В небо вакцинованим. У Львівському аеропорту щеплять тих, хто придбав квиток на літак. Вино з присмаком трагедії. У Німеччині продають пляшки, врятовані після нищівних повеней. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На сході 10 ворожих обстрілів. Противник знову застосував артилерію. Зі 122-го калібру били по Галицинівці. Село розташоване на Донеччині за 15 кілометрів від лінії розмежування. Внаслідок обстрілу пошкоджено сільськогосподарські угіддя та дорогу, зазначили у штабі. На інших ділянках незаконні збройні формування вели вогонь з мінометів та гранатометів. Втрат не було. Ворог напередодні обстріляв житловий квартал Красногорівки. Поранений тамтешній мешканець. Він у лікарні. Подробиці в матеріалі Ігоря Левенка. Камера відеонагляду на одному з будинків фіксує моторошний обстріл. Ворожі снаряди вибухають посеред житлового кварталу Красногорівки. Розрив, падіння стекла. Побіжали в кімнату, дитину під мишку. Було около 5, якщо не помиляюсь. 5 розривів. Машину Олександра посікло осколками. Один зі снарядів влучив у квартиру, де мешкало подружжя пенсіонерів. Лариса Васильівна, господиня цієї оселі, вважає, їй пощастило. У момент вибуху жінка якраз була в туалеті. До этого стреляли. Ну, стреляли, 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 понимаете, как? Ну как, мы уже, ну как, грубо сказать, ну привыкли уже к этому. Уже как-то с опаской, ну, смотрим. А потом уже серьезно. Первый раз куда-то прилетело сюда, у нас сразу окна эти вылетели. Дед схватил чай пить, сидел на кухне. А потом, ну, я не знаю, зачем он вышел туда, а я, извините, да. І в це время. Ну ось дивіться, як один снаряд перетворив людську оселю на руїни. Коли стався вибух, у цій кімнаті перебував господар квартири. Чоловік отримав численні осколкові поранення, і нині лікарі борються за його життя. Пані Лариса оговтується від шоку. Жінка каже, часто у цій кімнаті ночує її дочка з дітьми. Диво, що їх у цей момент тут не було. Ми сюди ходимо, завжди у мами ночуємо, завжди спимо в цей момент на дивані. Ну, остались у других бабушек, получается, на Ворошилова ночевать. А утром звонят мне, говорят, беги скорее сюда, потому что такое вот горе. Наслідки сусідства з війною. Тут їх можна побачити скрізь. Стіни будинків потрощені. Втім, місцеві кажуть, такого жахіття тут давно не було. Ви знаєте, такий серйозний обстріл, це коли в 17-му році обстріляли лікарню. Ось щось було схоже. До окопів звідси більше кілометра. Чому ворог відкрив вогонь по мирному населенню? Неподалік від будинку армійці знайшли хвостовик від снаряду з високоточної гармати «Рапіра». Снайперська винтовка серед артилерії. Промахнутися практично на 2000 метрів, вона можна попасти в каналізаційний люк. Це була ціленаправлена акція проти громадянського населення. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Матеріали справи про Іловайську трагедію розсекретять. Таке заявила генеральна прокурорка Ірина Венедіктова. Загалом мають оприлюднити документи щодо організації та проведення бойових дій в районі Іловайська. Нагадаю, наприкінці серпня 2014 року, після масштабних боїв, військовослужбовці сил АТО потрапили в оточення під Іловайськом. Ворог обстріляв коридор, яким за домовленістю мали виходити українські бійці. За даними ГПУ, там загинуло 366 наших воїнів, 429 було поранено. Набивали кишені, співпрацюючи з ворогом. СБУ викрило оборудку, лиходії продавали путівки в санаторії у місті Саке на території тимчасово окупованого Криму. Організували схему представники колишнього керівництва оздоровчого закладу. Після анексії півострова вони приїхали до Києва і створили фіктивну фірму. Діяли через колегу, який залишився у Саках. Путівки продавали представникам незаконних збройних формувань та військовим РФ. Слідство триває, встановлюють усіх причетних.
приєднання штатів до нормандського формату та надання Україні дорожньої карти для вступу до НАТО. Про це Володимир Зеленський проситиме Джо Байдена під час свого майбутнього візиту до Вашингтону. Таке на запитання нашого кореспондента повідомили український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та голова Офісу президента Андрій Єрмак. Цими днями вони відвідали американську столицю, аби підготувати перший візит Зеленського до США 30 серпня. Деталі майбутніх перемовин обговорювали із радником Байдена з нацбезпеки Джейком Саліваном та держсекретарем Тоні Блінкеном. Для нас зараз унікальна можливість вивести стратегічне партнерство з Америкою на новий рівень. Не лише політично, але і конкретно в обсягах і суті допомоги, яка спрямовується на безпековий сектор України. На залучення американських інвестицій і американського фінансування для реалізації масштабних економічних проєктів в Україні. Про це все ми говоримо. До нас ставляться з повагою, ми ставимося з повагою до наших партнерів. Я думаю, що це абсолютно нормальний процес, спрямований на результат. Президент приїде з абсолютно новою візією, візією нашої країни, візією наших відносин зі Сполученими Штатами. Це буде вперше за історію незалежності України, коли ми маємо чітку стратегію, як ми бачимо розвиток наших стратегічно-партнерських відносин. Майже 500 населених пунктів знеструмлено в Україні через складну погоду. Від сильного вітру, грози та злив найбільше цієї доби потерпала Хмельниччина. Без електрики 206 населених пунктів. У деяких районах значні підтоплення. Потужний буревій пронісся Кам'янець-Подільським. Є проблеми з газопостачанням. На сьогодні в Україні оголосили штормове попередження. Потужні зливи та шквали прогнозують у Київській, Вінницькій, Черкаській та Одеській областях. Сильні зливи у Дніпрі розмили одне з місцевих кладовищ. Негода пошкодила десятки поховань. Тепер місцеві жителі мають шукати способів, як їх відновити. Подробиці в Олени Мендалюк. Ця прірва в людський зріст – насправді дорога, що веде до кладовища у житловому масиві Чеплі. Однак після нещодавних дощів нею ані пройти, ані проїхати. Ось дивіться, які потоки. Гляньте, ось як текла вода. Воно бачите, як шурує вода. Пливуть пам'ятники, щоб самому не провалиться. Вимивають все, текуть з потоком води, оградки, кості і останки, все стікає вниз. Пані Ольга заледве стримує сльози біля могил родичів. Вода вимила з ями ґрунт і зруйнувала плитку. На відновлення, розповідає жінка, потрібні неабиякі гроші. Близько 26 тисяч, це якщо тут тротуарну плитку і так далі. Ну ось поруч була тротуарна плитка, зверніть увагу, і в тій могилці. Воно все замулене. Його все треба чистити, знімати слой, той, який намило з поля. Під час дощів вода з кладовища тече в двори та на городи місцевих жителів. А вона пішла в гараж, у смотрову яму і на огород. І весь перець усе в такій глині. У потопах люди звинувачують місцевих фермерів. Мовляв, вони обробляють поля навпроти кладовища, а щоб вода не затримувалася, на ланах риють рівчики, якими усе і тече на цвинтар. Ще кілька років тому про таку проблему й подумати не могли. Тут раніше були всі яблучні поля, повністю були яблучні поля тут. Зверху між полями були посадки акацій, дубов. Після того, як почали це все випілювати, спочатку випілили це поле, повністю під нуль убрали. Потім убрали це поле. І після того убрали всі посадки, які знаходяться ззаді нас. Впоратися з дощовою водою могла б дренажна система, та вона потребує відновлення, а от грошей для цього знайти не можуть. Враховуючи обмежене бюджетне фінансування, а також розташування значного масиву земель сільськогосподарського призначення на межі Дніпра та Люб'ївської сільськогосподарської громади, реалізація зазначених заходів Люб'ївської сільської ради можлива включно за умови співфінансування з обласного бюджету та бюджету міста Дніпра. Нужны огромные средства, и районная администрация не в состоянии. Мы можем, ну, засыпать периодически, но сделать здесь нужно так, чтобы его не размывало постоянно. І доки чиновники перекладають відповідальність один на одного, люди готують позов до суду. Олена Медрюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро.
6-річного хлопчика з Рівненщини екстрено доправили до столичного Хматиду поліцейським гвинтокрилом. Авіацію залучили через тяжку пневмонію малюка. Дитину потрібно було доправити до реанімації спеціалізованого медичного закладу, щоб зробити операцію якомога швидше через стабільний, але важкий стан. До столиці малюка транспортували у супроводі бригади лікарів-анестезіологів. Важкий пацієнт із деструкцією легень. Ми сподіваємося, що у нього все буде гаразд, оскільки це все-таки національна дитяча лікарня Охматдит, в якій лікують пацієнтів з різними бактерійними і імунодефіцитними станами. Такі рейси робимо, коли є запит. Ставлять задачі, ми виконуємо. Велика єдина система, яку можуть виконувати ДСНС, Нацполіція, Нацгвардія. Хто ближче, той виконує. 1081 інфікування на COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 16 пацієнтів померло, майже 500 одужало. Найбільше заражень, як і раніше, у Києві. Далі йдуть Херсонщина та Одещина, повідомили у МОЗі. У Львові сьогодні почнуть вакцинувати людей у аеропорту. Щепитися зможуть усі охочі пасажири, які прилітають до Львова та відлітають в інші міста. При собі треба мати квиток на літак. Вакцину пропонуватимуть на вибір – Pfizer чи CoronaVac. У перспективі пункт імунізації планують перетворити на загальний. Вакцинуватимуть усіх бажаючих за попередньою реєстрацією. Конституційна рада Франції підтримала запровадження санітарного паспорта, тож від понеділка для відвідування ресторанів, торгових центрів і медустанов в Україні вимагатимуть документ, що засвідчує протиковідні щеплення або наявність антитіл. Від липня така вимога діє для відвідувачів закладів культури. Окрім того, набуває чинності обов'язкова вакцинація медпрацівників. Закон про посилення карантинних обмежень, який ухвалив парламент, викликав хвилю невдоволення і масові протести. Сенсація від агенції Reuters, яка з'ясувала, адміністрація Байдена зобов'яже всіх іноземців, які в'їжджають до Штатів, обов'язково мати щеплення. Коли це обмеження запровадять і кому відмовлятимуть на кордоні? Дмитро Новченко з'ясовував всі подробиці. Це і справді сенсація. Скільки було заяв. Мовляв, вакцина поки експериментальна. Має дозвіл лише для екстреного використання, а отже і примушувати когось робити щепленнями не можемо. Але зараз представник Білого Дому повідомив журналістам агентства Reuters. У них готовий новий план. Згідно з цим планом, усіх іноземців, які перетинатимуть американський кордон, зобов'яжуть мати щеплення. Зараз для того, щоб сісти на літак до Америки, достатньо ось тут, на чекіні, пред'явити негативний тест на ковід. Ну а після того, як це нововведення запрацює, на літак просто не пропустять. Без довідки про повну вакцинацію. Підкреслю ще раз, обмеження поки не запровадили. Але розробили покроковий документ, у якому вони передбачені, тобто це справа найближчого часу. І план такий. Білий Дім поступово послаблюватиме обмеження на в'їзд до США. Згодом повністю зніме цю заборону і водночас змінить правила в'їзду. В один момент і для всіх іноземців. Що стримує владу, так це певне погіршення коронавірусної ситуації тут, у самих Сполучених Штатах. На цей момент будь-які іноземці не можуть потрапити до США, якщо за останні два тижні перебували в Британії, в будь-якій державі Шенгенської зони, транзитом через ЄС летіли, були в Ірландії, Китай, Індії, ЮАР, Ірані, Бразилії. Щойно ситуація у самих Штатах покращиться, цю заборону зніматимуть. Але відкриваючи Америку, відчинять двері лише для тих, хто утримав свої два уколи. Та ще й перечекав 14 днів після другого. Поки немає рішення, щеплення якими вакцинами Штати визнаватимуть на кордоні? Тільки Пфайзером і Модерною, чи ще іншими? І чи визнають, наприклад, Спутнік? Або автоматично відріжуть всіх росіян? Також немає і чіткої дати, коли це все запрацює. Але так чи інакше, до нововведень вже зараз треба готуватися всім українцям, хто у справах чи як турист збирається до США. Адже принципове рішення ухвалене, а в момент, коли про нього оголосять, діяти буде вже запізно. Зважаючи, що між щепленнями має пройти 3 тижні, та й після другого уколу ще доведеться почекати, і тільки потім можна буде перетнути кордон. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У
Українські фахівці поїдуть гасити лісові пожежі у Греції. На допомогу тамтешнім вогнеборцям вирушать 100 наших рятувальників. Нині стихія, що вирує на півночі від Афін, вийшла з-під контролю. Наказ евакуюватися. На узбережжі отримали жителі ще двох містечок. Основний осередок вогню розділився на кілька фронтів, що поширюються в різних напрямках. Полум'я вже зруйнувало десятки будинків, вигоріло близько 5000 гектарів. Рятувальні роботи ускладнює аномальна спека, до якої, за прогнозом, мають додатися ще й сильні вітри. Ми очікуємо сильних західних вітрів у багатьох районах. Маємо безпрецедентні умови після багатьох днів сильної спеки, яка перетворила всю країну на порохову діжку. Я прошу всіх обмежити непотрібні поїздки і бути дуже пильними. Будинки можна відбудувати, а дерево заново виростити. Але людського життя не відновити. В цій надзвичайній ситуації ми маємо бути єдиними. Лісові пожежі в Каліфорнії знищили містечко Грінвіль. Кількасот його мешканців евакуювали напередодні. Загалом у Каліфорнії нині вирує кілька потужних пожеж. Поширенню стихії сприяє суховій та рекордна спека. У Національному парку Долини Смерті зафіксували приголомшливий максимум плюс 54 градуси за Цельсієм. Це найвищий показник з липня 1913 року. Новий президент Ірану обіцяє не створювати ядерної зброї, а також підтримати будь-який дипломатичний план, який призведе до скасування санкцій. Про це очільник держави Ібрахім Раїсі заявив під час інавгурації. Раніше політик закликав Вашингтон негайно повернутися до міжнародної ядерної угоди 2015 року і зняти усі економічні обмеження, накладені адміністрацією Трампа. При цьому зустрічатися з новим американським лідером відмовився. Білоруських спортивних чиновників, причетних до скандалу довкола легкоатлетки Христини Тимановської, позбавили акредитації на іграх у Токіо. Головного тренера Юрія Мойсевича та представника команди Артура Шумака вислали з олімпійського містечка. Два дні тому МОК порушив проти них дисциплінарне провадження. Тимановська у Варшаві розповіла, що сподіватися продовжувати спортивну кар'єру. Чи залишиться в Польщі, ще не знає. Легкоатлетку цього тижня зняли із змагань у Токіо. І, за її словами, намагалися силоміць вивезти до Білорусі через критику тренерського штабу. Тимановська каже, що тепер переймається долею батьків, які залишилися на батьківщині. Мои родители, смотря на все это, сделали такой вывод, что по возвращению домой меня либо будет ждать психиатрическая больница, либо тюрьма, потому что мы знаем, что такие ситуации уже случались у нас в стране, и поэтому моя бабушка, она позвонила мне и сказала, что, пожалуйста, не возвращайся в Беларусь, для тебя здесь небезопасно. Я думаю, что будет безопаснее, если ты попросишь какое-то политическое убежище и либо останешься в Токио, либо сможешь поехать куда-то в Европу, но только не в Беларусь. У Польщі затримали найчисленнішу групу нелегальних мігрантів. Незаконно потрапити до ЄС через Білорусь намагалися 62 особи. Це громадяни Ірану, Іраку та Камеруну. За сприяння в незаконному перетині кордону затримали громадянина України, повідомили польські прикордонники. У Литві загострюється міграційна криза. Щоночі з території Білорусі Україна намагається пробратися сотні біженців. Чому цю ситуацію називають гібридною агресією президента Лукашенка, розповість наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. Лише подивіться на ці вервиці людей. Під покровом ночі вони переходять з білоруської території на литовську. Спеціально уникають офіційних пунктів пропуску, щоби пробратися непоміченими. Адже ось вона – заповітна земля Європейського Союзу. Звідси легко можна потрапити у будь-яку країну Європи. Очевидно, що багато з цих мігрантів – не біженці. Тож зрозуміло, що ми мусимо зробити усе необхідне, щоб відправити їх назад. Також важливо припинити потік рейсів до Мінська, які перевозять ще більше людей. Найчастіше серед мігрантів – вихідці з Іраку, Афганістану та інших країн Близького Сходу та Африки. Це вже налагоджена схема. Прямими рейсами з Багдада чи Стамбула вони прибувають до Мінська. А звідти за винагороду їх доправляють до литовського кордону. В кінці травня білоруський президент Лукашенко заявив, вони більше не зупинятимуть нелегалів, що прямують до Литви.
Мігранти, які перетинають кордон, розповідають нам про людей, які показують їм, куди йти, а білоруські прикордонники не заважають їм покидати країну та незаконно перетинати межі Литви. Тобто у нас є докази, що білоруська сторона прямо задіяна у цій кримінальній діяльності. Прошмигнути непоміченими – завдання не з простих. 680 кілометрів спільного кордону посилено патрулюють не лише місцеві офіцери та воєнні, але й співробітники Фронтексу – це європейське агентство, яке займається охороною зовнішніх кордонів. І Литва, і Євросоюз не мають сумнівів, чому міграційна криза загострилася саме зараз. Ця міграційна криза була створена та підживлюється задля політичної вигоди. Це така собі відповідь на санкції Євросоюзу проти Білорусі. Білорусь використовує її як важіль впливу. Наразі більшість мігрантів вдається зупиняти. Людей, які дійсно потребують допомоги, жінок та дітей залишають у тимчасових притулках. Усіх інших почали завертати назад. За минулу добу понад 300 нелегалів розвернули до Білорусі. Литва вважає, що ці люди прибули з країни, де їм не загрожувала небезпека, тож у них немає права просити притулку в ЄС. Після того, як Білорусь перестала контролювати нелегальну міграцію, потік біженців до Литви виріс у 30 разів. Україні ввели режим надзвичайної ситуації. Але президент Лукашенко погрожує ще більшим загостренням і не збирається виконувати зобов'язання дані ЄС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». Німецькі виробники з найбільш постраждалого внаслідок повені регіону виставили на продаж пляшки, які врятували з води і багнюки. Адже не знали, куди їх подіти. Та напій розмили покупці, аби хоч якось підтримати спустошені господарства. Про німецьку солідарність і взаємодопомогу – далі в сюжеті. Долина річки Арс – земля виноробів. Раніше тут буяли виноградники, вирощували класичний сорт піно-нуар. Після руйнівних повеней, що вирували минулого місяця, родючі землі спустошені. Пол Шумахер – один із тих, хто втратив майже все. І виноградники, і обладнання для збору і обробки ягід. Коли я вже зрозумів, що все пропало, одразу побіг у погріб. Взяв молоток і почав глибше забивати корки в бочках. Розумів, що вони дерев'яні, тому плаватимуть у воді. Хотів лише, щоб усередину вода не потрапила. Коли прийшла висока вода, Пол із дружиною ніч провели на даху. Нині перший поверх і підвал у їхній оселі зруйновані, а вино вціліло. Попереду гаряча пора збирання винограду, але чи вдасться поновити виробництво цього року – невідомо. Збитки виноробів у регіоні вже сягнули 50 мільйонів євро. Регіон Ар вже ніколи не буде таким, як раніше. Я чув, що чимало людей хочуть виїжджати, не мають наміру відбудовувати свої оселі. Невідомо, хто з підприємців залишиться. Ті, хто знали нашу місцину, розуміють, усе змінилося. Родина Клебер сподівається відбудувати своє майно. Їхній ресторан понівечили повені. У нас добре йшли справи цього літа, попри коронавірус. Навіть вдалося заощадити. Усе було непогано аж до тієї страшної середи. 2 роки пандемії – ніщо проти тієї жахливої години. Опісля звинного погреба подружжя дістало сотні пляшок недешевого напою, вкритих суцільним шаром бруду. Збути вино в крамниці уже неможливо, хоча воно не зіпсувалося. Я витягла ці пляшки з багнюки й води, яка піднялася на метр у погребі. Нам вдалося дещо врятувати, і я зрозуміла, не зможу просто викинути вино на смітник. Тож Лінда Клебер ініціювала благодійну акцію. Винороби Арської долини згуртувалися і так зване вино повені продають через соцмережі. А отримані кошти обіцяють віддати на відбудову регіону. Люди охоче купують, аби допомогти місцевим виробникам. За 2 тижні вдалося зібрати понад 2 мільйони євро. Це дало і виноробам, і рестораторам надію. Ми бачимо величезний прояв солідарності. Люди хочуть допомогти. Навіть не знаю, як за таке можна буде належним чином віддячити. Повені накрили Німеччину 3 тижні тому. Їх називають найбільшим лихом з часів Другої світової. Стихія забрала більше 180 життів. Ще 16 людей досі не можуть знайти. Збитки для країни оцінюють у кілька мільярдів євро. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Додому в море провели врятовану черепаху в національному парку Пальмахім, що в Ізраїлі. Тварину на цьому ж узбережжі у
9 місяців тому знайшов місцева рибалка. У черепахи в горлі застряг риболовецький гачок, через що її легені наповнювалися водою. Плазуна забрали в реабілітаційний центр, назвали Стічем. Тварина одужала і набралася сил, аби повернутися в природнє середовище. Стічу нині близько 20 років. Його рятувальники сподіваються, що тепер черепаха доживе до повноцінних 80. Кінець епохи. Ліонель Мессі пішов з Барселони. Як зазначено на офіційному сайті клубу, новий контракт не укладено через економічні та структурні перепони. 34-річний гравець виступав за Барсу понад 2 десятиліття. У її складі 10 разів вигравав Ла Лігу, по 7 разів Кубок і Суперкубок Іспанії, 4 рази Лігу чемпіонів. Рекордних 6 разів ставав володарем золотого м'яча. Влітку торік Мессі вже намагався піти з Барселони, однак керівництво клубу зажадало компенсацію в розмірі 700 мільйонів євро. Тож футболіст залишився ще на один сезон. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на Інтері.